тріумф самбістів із 6 нагородами різного рангу повернулися спортсмени клубу змішаних єдиноборств «Грізлі» із чергової першості. Цього разу за звання найсильніших черкаські спортсмени боролися у Чернігові на традиційному чемпіонаті України з бойового самбо. Незважаючи на велику конкуренцію, черкасцям таки вдалося довести, що рівних їм немає. Із подробицями Вікторія Хамаза. Сильні, амбітні та й з переможними планами. Це про вихованців клубу змішаних єдиноборств «Грізлі». Днями спортсмени повернулися із чемпіонату України. Там довели, рівних їм немає. Черкасці здивували своїми вміннями не лише суперників, але й тренера. Показали ми результат, який, в принципі, удивив, мабуть, не тільки мене, а й удивив організаторів турніру і президента Федерації України. От, чому? Тому що з 10 чоловік 6 человек попало в призы, вот из них 3 первых и 3 третьих места. Суперниками черкасців стали найсильніші спортсмени з 15 областей України. Загалом до участі у всеукраїнській першості долучилося близько 300 спортсменів віком від 13 до 18 років. Змагання тривали протягом 2 днів. Це був відбір на Кубок Європи. Поэтому это был серьезный уровень, и в каждой весовой категории было не менее 30 человек, то есть в каждой категории. Вот поэтому парни проводили как минимум по 3-4 встречи, и борьба длилась с самого утра и до самого вечера, потому что не ожидали, сколько участников. У підсумку черкасці вибороли не лише низку медалей, але й перепустку на чемпіонат Європи. Золоті медалі дісталися Євгену Брику, Олександру Сіренку та Дмитру Анохіну. Три чоловіка, які заняли первое место, они уже в сборной, и они будут ехать на чемпионат Европы, который будет проходить или на Кипре, или в Одессе, еще неизвестно. А три человека, которые стали третьими, они могут ехать, но только за свой счет. Хоча і з бронзою, проте і з амбітними планами на чемпіонат Європи. Михайло Замирайло планує їхати на міжнародну першість за власний рахунок. Про чемпіонат України згадує з особливим хвилюванням. У меня было 3 схватки, ребята были с разных городов, то есть, ну, были хорошо подготовлены, настроены, как и я. Планов стать первым на Украине, на Кубке Украины, на Европе, на мире. Пишається Михайлом і тренер клубу «Грізлі» В'ячеслав Василенко. Зізнається, результат учня став для нього приємною несподіванкою. Очень удивил, в первую очередь, тем, что, как любой тяжеловес, он на тренировках немного ленивый. Вот, и тренируется, ну вот где-то может там где-то прохалтурить, вот, но на соревнованиях это совсем другой человек, он выходит и делает то, что другие не делают, он просто выполняет задачу, которую поставили, то есть у него была задача попасть в призы, там, и он все для этого сделал. Нині вихованці клубу «Грізлі» не полишають тренувань та готуються поповнити свою колекцію нагород медалями із Кубку Європи. Вікторія Хамаза, Віктор Наточий, Віка Спорт.